Декілька слів щодо прес-конференції президента України Зеленського для іноземних ЗМІ. Ви знаєте, у нас в театральному інституті була вправа, коли артист мав годинами говорити ні про що. Щось подібне я побачив сьогодні і спробую вам от передати психотип цього персонажа, який тимчасово виконує роль президента України. Ну, приміром, кореспондент Deutsche Welle ставить питання про стратегічне партнерство України і Німеччини. І ми чуємо таку відповідь президента. Ну, ви розумієте, що говорити про стратегічне партнерство України і Німеччини можна годинами. Але я поясню. Я коли сидів за столом перемовин, отак от Макрон, отак Путін, отак пані Меркель мені особисто, а я президент Незалежної України, вона каже: Володимире, стратегічне партнерство Німеччини і України, воно важливо не тільки для нас. Це проблема цілого світу, бо весь світ залежить від стратегічного партнерства України і Німеччини. І я, як президент, ну скільки вже років, ну, українській незалежності вже 30 років, ми святкували на Майдані. 30 років! Я підкреслюю це! А Україна – це ж стратегічний партнер Німеччини. І от, я наголошую, ви вдумайтесь, 30 років стратегічного партнерства. Це накладає певні обов'язки? Ви відкажіть мені. Ні, ну, я ж маю право поцікавитись. Не тільки ж ви питання ставите, я президент, головнокомандувач, я теж маю ставити питання. Я правильно ж українською розмовляю? Ставити питання ставлять. Правильно? О. То пані Меркель, коли каже про стратегічне партнерство, вона, напевне, ще знає. І ви, як німець, ви довіряєте пані Меркель? А коли президент України, а я президент України, я ставлю теж. Ви розумієте? От ви, напевне, не розумієте, але я хотів би вам пояснити, що президент України, ну, це посада, яка, ну, просто зобов'язує думати про стратегічне партнерство. І я думаю, мало того, що я думаю про стратегічне партнерство, я ще не тільки думаю, бо думати то одне, а казати і робити – це зовсім інше. Бо у нас, я знаю, в країні є люди, які теж щось собі думають. А я думаю, що краще б ті люди не думали. Бо коли їх нема в країні, у нас все спокійно і нема проблем для стратегічного партнерства між Німеччиною і Україною. А коли вони повертаються за кордонів, де вони там, я не знаю, що там, відпочивали там, то відразу виникає чомусь питання. А чи є стратегічне партнерство між Німеччиною і Україною? І от я хочу поставити питання, можливо, ті люди мене чують. Вони за стратегічне партнерство між Німеччиною і Україною? Чи вони проти? Тому що я знаю всі ці закиди. Ми всі народилися в Совєтському Союзі. Всі пам'ятаємо смак булочок по 3 копійки, воду газірованою. Але олігархи, вони не стратегічні партнери Німеччини. А я якраз, як президент, я підкреслюю це, незалежної України, я думаю, 24 години на добу. Тому що це критично важливо для всього світу. І навіть скажу вам так, от чесно скажу вам, знаєте, можливо, вам моя відповідь не сподобається, але я хлопець прямий, так. Я скажу, що стратегічне партнерство України і Німеччини, воно не дуже подобається Росії. Так, я кажу, Росії, Путіну воно, можливо, не подобається. Але Росія і Німеччина теж стратегічні партнери. І нам, відповідно, треба, ну, я не знаю, ну, напевно, якось, ну, вибудовувати стратегію
не тільки з Німеччиною, але і з Росією. Ну, хочемо ми цього чи не хочемо, вона наш стратегічний партнер. Ну, оговорка по Фрейду. Я маю на увазі, що Росія має з нами кордон, на якому зараз стоїть 120, я не знаю, 150, 170. Де яка різниця, скільки у них стоїть там війська, ми їх всіх переможемо. Тому що я вірю, що ми переможемо, бо Німеччина і Україна стратегічні партнери. Але, колись ми переможемо. Сядемо за одним столом, вип'ємо, я не знаю, там, водки русської, там, горілки української, там, ну, короче, сядем, споем наші пісні, які діди наші пели, День Победы, порохом пропах, дрозди летять над нашою зоною. Я не пам'ятаю там ці всі пісні, які співали наші діди. У нас є свої пісні. Я, правда, не знаю этих песен тоже, но неважно. Я вам хочу сказать одне. Давайте підіймемо підсумок, тому що водички дайте мені, будь ласка. Я вже втомився говорити зараз про стратегічне партнерство, підвожу підсумок, тому що далі ми перейдемо до стратегічного партнерства між Америкою і Україною. Так от, стратегічне партнерство між Україною і Німеччиною – це ключове питання загальнонаціональної європейської безпеки. І я ставлю тут крапку і хочу сказати, що я покладу своє життя, не тільки душу і тіло, за наше стратегічне партнерство. Отак, дорогі друзі, можна годинами говорити ні про що. І президент України вміє це робити блискуче. Дякую за увагу.